А далі про таке. На Херсонщині працівники поліції постійно проводять заходи щодо захисту неповнолітніх від протиправних посягань. Цього разу на запрошення відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Херсонській області відбулася зустріч поліцейських із шкільним парламентом навчально-виховного комплексу імені Тараса Григоровича Шевченка Херсонської обласної ради. Щоб у неповнолітніх гостей викликати довіру та розкрити їх до відкритого діалогу, поліцейські спочатку влаштували підліткам невелику екскурсію головним управлінням обласної поліції. В музеї діти ознайомилися з історією заснування поліції Херсонщини. В диспетчерському пункті 102 підлітки дізналися про дії поліцейських при отриманні повідомлення про правопорушення чи іншого звернення громадян. До управління були запрошені вихованці навчально-виховного комплексу імені Шевченка Херсонської обласної ради. З дітьми було обговорено таке питання, як існування кібернебезпек. Зокрема, це спілкування в соціальних мережах, які саме небезпеки їх можуть очікувати в соціальних мережах. Користуючись цим, хотілося б звернутися до батьків, щоб вони приділяли більшу увагу саме в тому, з ким спілкуються діти в соціальних мережах, на що саме вони звертають увагу, і контролювати їхнє перебування в соціальних мережах. Потім в ході 40-хвилинного спілкування поліцейські з підлітками разом обговорювали небезпеки, з якими можна зіткнутися при користуванні інтернетом. На сьогодні їх чимало. Діти і підлітки можуть наразитися на безліч ризиків – порнографія, порушення авторських прав, пропаганда екстремізму, наркотиків, спонукання до самогубств, нецензурні тексти, віруси, трояни, спам та багато іншого.